Ролик відзнятий спеціально для каналу Exist.ua. Заміна фільтра салону для Ford Fiesta. Для цього нам потрібно ключ або головка на 10, Torx T20, сам фільтр салону. Для заміни нам потрібно зняти облицьовку внизу у водія в ногах біля педалі газу знімається облицьовка, яка закриває сам салонний фільтр. Після того, як ми зняли, ми бачимо місце, де знаходиться повітряний фільтр, саме ось тут. Тобто для цього нам потрібно зняти педаль газу та відкрутити ключом на 10 та відкрутити гвинти Torx. Фільтр. І встановлюємо його на місце. Бажано це робити обережно, даби не заламати його. Фільтр встановлено, тож ми можемо збирати все в обратній послідовності.